З 1 квітня стартує весняний призов 2021. Підготовчі заходи у Закарпатті проводяться протягом березня. Перший збір призовників запланований на 5 квітня у обласному збірному пункті для комплектування команд та відправки у військові частини. План для краю ще не доведений від вищого керівництва. Орієнтуючись на минулорічний призов, приблизно 400 осіб. Ці заходи включають проведення медичного огляду призовників, прибуття їх на засідання районних призовних комісій та відправка до військових частин. Призову підлягають юнаки, яким виповнилося 18 років та не досягли 27-річного віку, не мають права на відстрочку чи звільнення від призову та визнані за станом здоров'я придатними. Відстрочка надається згідно з представленими підтверджуючими документами за сімейними обставинами для продовження навчання чи професійної діяльності та за станом здоров'я. Цьогорічний весняний призов має особливості. В січні місяці до 352 постанови, яка регламентувала порядок призову, внесено зміни відповідно. І якщо попередньо можна було надавати відстрочку без проходження медичного огляду за попередніми результатами тільки для продовження навчання, то тепер цією постановою регламентовано і визначено, що відстрочка може надаватися районною призовною комісією за результатами попереднього медичного огляду. Що це означає? Всі, хто має підстави, підтверджуючі документи, представляють її на засідання призовної комісії. Медичний огляд не обов'язково проходити. Звільненню від призову підлягають юнаки, яким виповнилося 27 років, які отримали після навчання офіцерські звання, у яких близькі родичі загинули або отримали каліцтво під час проходження строкової військової служби. При призові на строкову військову службу, після того, як юнак перебуває на обласний збірний пункт і в складі команди направляється до військової частини, йому відплачується одноразова грошова допомога у розмірі 4540 гривень. Це встановлено станом на 1 квітня. За юнаками, які працевлаштовані, зберігається місце роботи, які будуть призвані, та середньомісячна заробітна плата за місцем їхньої роботи. Роботодавцю вона компенсується із державного бюджету. Ще одна відмінність цього призову – направлення юнаків до навчальних центрів не всіх, як це було раніше, а лише відібраних у команду Державної прикордонної служби. Призов проводиться за екстериторіальним принципом, тобто призовники будуть направлені у військові частини за межі області. Державна спеціальна служба транспорту – єдина команда, що буде направлена до міста ЧОП. Хто перший з юнаків з'явиться на призовній комісії, матиме право обрати собі команду за бажанням. Для наших військових комісаріатів визначено завдання для Збройних сил. В основному це військові частини, які дислоковані в Житомирі, Васильків і в Львівській області. Для Національної гвардії нам визначили військові частини – це Одеса, Київ, Львів в основному. Для Державної прикордонної служби України юнаки, які будуть призвані, будуть направлені, як я вже наголошував, до навчального центру «Великі мости» Львівської області по завершенню навчання. З них більшість може бути і повернута на прикордонні зони, які дислоковані на території нашої області. А хто не з'являється у комісаріат без поважних причин, платитиме штраф від 85 до 119 гривень. Військові анонсували збільшення адміністративної відповідальності у 10 разів. Для юнаків, що не прийшли на відправку, передбачена кримінальна відповідальність. Для порівняння, на минулий призов у середньому 69% закарпатців не з'явилося. Найбільше ухилянь на Тячівщині, Рахівщині і Берегівщині. Варто сподіватися, цьогорічний весняний набір, що триватиме до кінця червня, буде вдалішим.